Бронежилети для порятунку дітей. Медики Охматдиту, які працюють на прифронтових територіях, отримали чергову партію бронежилетів. Виготовили їх на Львівському оборонному кластері і Харківському заводі засобів індивідуального захисту. Ця ідея виникла в пацієнтів Охматдиту, які під час евакуації потрапляли під обстріли. Про нову партію захисту розкаже наша кореспондентка Оксана Парещак. Вона зараз на зв'язку зі студією. Оксана, розкажи більше про особливості цих бронежилетів і куди їх відправляють. Катю, хочу сказати передусім, що сотні надсучасних бронежилетів уже рятують життя наших медиків, які працюють на прифронтових територіях. Сьогодні відправили ще десятки таких, які допоможуть берегти життя наших медиків тоді, коли вони часто потрапляють під обстріли, коли окупанти регулярно обстрілюють карети швидких допомог. Перше, що впадає у вічі у цих бронежилетах, це те, якої вони легкої ваги насправді. Важать 2,5, максимум 3 кілограми. І це дуже зручно для медиків, тобто бронежилети для них тоді не є бар'єром, не є ускладненням, а навпаки допомагає захиститися. І в основному це від снарядів, хоча є такі випадки, коли медики безпосередньо потрапляли під кульові обстріли. І саме хочу сказати, що потрапляючи під обстріли, медики в основному регулярно намагаються вберегти як і свої життя, так і життя дітей. І відбувається це майже щоденно. Ось буквально сьогодні під ранок окупанти вкотре обстріляли карету швидкої допомоги і поранили фельдшера. Крім того, у кареті швидкої допомоги вибило вікна. Однак попри це, отримати бронежилети від держави медики такої можливості не мають. Послухаємо більше у прямій мові від генерального директора Охматдиту. Медики вимушені забирати хворих, евакувати хворих. І дуже часто обстріл йде, ну, так само і по лікарям. Ну, я хочу сказати, що в нашому закладі загинуло 3 людини. А взагалі в тих закладах, які от, ну, медичні на наших теренах, 4 людини загинуло під час війни. Тобто вони загинули від куль, від розрядів, снарядів. Якщо були б такі заходи, можливо, цих смертей було менше. 1298 дітей уже постраждали від рук росіян з початку повномасштабного вторгнення. Такі маємо дані ювенальних прокурорів. І загинуло серед дітей 443 уже особи. Кажуть, що основною причиною і в основному діти гинуть під час евакуації. Саме тому для них розробили також спеціальні бронежилети, які допоможуть захистити життя дітей тоді, коли їх вивозять медики і не тільки медики з прифронтових територій. Перші у світі бронежилети будуть саме в Україні, і це ініціатива дітей, це ініціатива пацієнтів Охматдиту, які самі під час евакуації неодноразово потрапляли під обстріли і сказали про те, що було б дуже добре, якби діти теж мали такий надійний захист. Ці бронежилети особливі, тому що їх не вдягають через голову. Як саме їх робили, у чому були труднощі і як же ж саме можна ними скористуватися, послухаємо далі у прямій мові. Але з точки зору того, як одягати бронежилет на 4-літню річну дитину, оце вже питання. Тому, коли розробляли цей бронежилет, надихнулись жилетками для спасіння на воді, які одягають на дітей. Вони зручні в одяганні. Це можна робити без участі дітей. Ми маємо дуже велике регулювання, тому що діти дуже відрізняються друг від друга за статурою. Кошти на виготовлення бронежилетів як і для дітей, так і для медиків вдалося отримати завдяки міжнародній організації RGD, а також японській діаспорі, яка допомогла безпосередньо з тим, щоб діти отримали ці бронежилети, щоб медики могли рятувати безпечно їхнє життя. Таких бронежилетів планують відправити більше ніж 3000, а серед них 600 спеціально для дітей. На цьому у мене все. Катю,